Іркутські школярі настільки сурові, що в їхній новій абеці літера «Йо» означає «йошкін кот». Да, неплохо. Ну, а слова «мама», «папа», «дом» такие, знаете, заменили на более патриотичные для российского нового поколения. Наш филолог Максим Узал разбирался, какую азбуку жизни учат дети в России. Давайте посмотрим вместе с вами теперь. Як ви думаєте, з яким словом у дітей має асоціюватися літера «А»? Можливо, автобус? Сам в шоці. Антимайдан. Іркутські школярі заново вчитимуть літери за так званою вічливою азбукою. Її розробили учасники всеросійського молодіжного проєкту «Сіть». А примірники планують роздати школам міста вже до кінця весни. Так от, вежлива азбука має, ну, дуже цікавий підбір картинок, а ледь не чверть з них стосується України. Перша літера мене відверто здивувала, але друга – не гірше. Що б ви хотіли побачити під літерою «Б»? Мабуть, барабан? Угу. Беркут. Не забули розробники абетки і про найпопулярніших, але таємничих героїв останніх місяців – зелених чоловічків. Їх вшанували третьою літерою «В». Де таке бачили? Виявляється, озброєний вояка – це вежливість. Далі цікавіше. Замість корівок, свиней і баранчиків, які вільно паслися на дитячих кубиках, тепер пасуться інші. Горді портрети військових та правлячої верхівки. На літеру «П» скільки хороших слів є? Пароход, палатка, папа. Як думаєте, що написали росіяни? Правильно, «П» – Путін. Слава йому. А літера «М» – це «Медведь», хоча до цього була «Мама». Що поробиш, у нової Росії нові батьки. Іду далі. Цей квадрат «Ха» разом із титулом «Храбрець» подарували знаєте кому? Кримському прокурору Наталії Поклонській. Сміливості їй не позичати. Власть, кров, м'яж, кров, власть, Крим наш. До речі, Криму також місце виділили. І на думку досвідчених російських лінгвістів, півострів починається з літери «И». Тепер зрозуміло, де для росіян місце автономії. Та й взагалі, жодне слово на «И» не починається. Тільки Крим. Далі, найскандальніше. В російській азбуці Ялту вже хазяйновито прихистили, віддавши їй останнє місце – «Я». Але що це таке? Що я бачу? Звідки у російській абетці взявся Донецьк? Невже федерація вже змалечку вчить дітей, що Східна Україна – це територія Росії? Так ось як із раннього віку російська освіта виховує нове покоління. Та вершиною цієї педагогічної творчості і одночасно її оцінкою я б назвав нашумівшу російську літеру «Йо». Йошкін кот. І тут не посперечаєшся. Ця фраза – перше, що спадає на думку, коли бачиш таку абетку.